Кожен третій пенсіонер Прикарпаття обрав «Приватбанк» для отримання пенсії. Серед них чимало військових. Нагадаємо, наприкінці червня набули чинності зміни до законодавства. Вони дали пенсіонерам можливість вибору. А вже у вересні «Приватбанк» розпочав випуск карток для військових пенсіонерів. Оформити їх, запевняють в одному з відділень банку в Івано-Франківську, дуже легко. Оформлення карти «Приватбанку» займає всього декілька хвилин. Ми чекаємо вас в найближчому відділенні. Для цього вам достатньо мати з собою паспорт та код платника податків. Оформивши карту, вам достатньо підписати заяву, на основі якої банк займається всім оформленням відповідних документів до пенсійного фонду. Також наголошуємо, що для відкриття карти не обов'язково відвідувати відділення. Вам достатньо це зробити у смартфоні або у «Приват-24». Крім того, у січні у «Приватбанку» стартувала акція «Даруємо 20 тисяч до пенсії». Її учасником автоматично стає кожен одержувач військової пенсії, яку перераховують на картку для виплат від «Приватбанку». Переможець отримує одноразову виплату у розмірі 20 тисяч гривень. Акція триває з січня по травень. І переможці будуть обиратися тричі. Переможців акції визначатимуть 15 березня, 14 квітня та 15 травня.